Я радий вітати всіх, шановні друзі, хто з нами цієї пори на телеканалі «Київ». Середа вечір, і це передача «Погоджувальна рада». З вами Сергій Дойко. Традиційно очікую на вашу активну участь у нашій бесіді. Телефон незмінний прямого ефіру 223-0971. Будь ласка, активно долучайтеся до нашого спілкування. Я нагадаю принагідно, можливо, хтось вперше дивиться цю передачу, що ця передача, вона і заточена на те, щоб поспілкуватися з депутатами Київської міської ради, обговорити ті питання, які сьогодні найбільш актуальні для киян, для українців, для, власне, нас з вами. Будь ласка, долучайтеся, бо ваші проблеми, ваші питання – це мої теми. Очікую на вашу активну участь. Отже, я із задоволенням представляю наших гостей. Олександр Поживанов, він представляє фракцію «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і, принагідно, комісію, постійну комісію з питань культури, туризму та інформаційної політики. Пане Олександре, доброго вечора. Так, дякую, що завітали. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаю вас зі святом, Днем Соборності України. Наталія Мануйленко, вона є головою фракції «Об'єднання «Самопоміч» і представляє постійну комісію з питань житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу. Доброго вечора, пані Наталя. Вітаю вас, вітаю шановних глядачів. Андрій Задарейко, він представляє фракцію «Єдність» і комісію, постійну комісію з питань транспорту, зв'язку та реклами. Пан Андрій, доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора, кияни. І приєднуюся до привітання з Днем Соборності. Денис Попов представляє фракцію «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і комісію з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Пане Денисе, доброго вечора. Добрий вечір, Сергій. Добрий вечір, колеги. Шановні телеглядачі, добрий вечір. Ірина Некурак, вона представляє фракцію «Солідарність» і комісію з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пані Ірина, доброго вечора. Доброго вечора, мої вітання всім киянам. Отже, шановні друзі, гостей я представив, телефон я нагадав, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Шановні, я хотів би розпочати нашу розмову з такої інформації. Значить, президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання в аеропорту Бориспіль до людей, які до нього підійшли, це якраз була церемонія прощання із загиблими в авіакатастрофі в Ірані. Запитання звучало, чи маєте ви намір звільнити Віталія Кличка з посади голови Київської міської державної адміністрації. Ми знаємо прекрасно, що це прерогатива президента призначати голову КМДА. Він відповів, що так, я підпишу. Тобто я звільню. Давайте я так скажу. Свого часу ж ми ж вже чули, да, що перший закон має бути закон про народовладдя. Ну, він і є, да, про, ну, в лапках, про народовладдя. Багато ми чого чули, я до цього хилю. А тоді далі запускається той, так би мовити, формат, про який ми з вами тут, в цій студії, неодноразово говорили. Тобто це має бути якийсь новий голова КМДА, можливо, і старий. Ну, якщо старий, то навіщо звільняти нинішнього? Тобто, от як ви це прокоментуєте? І якщо цей підпис з'явиться, то, на вашу думку, коли? І як ситуація може далі розгортатися? Пані Ірина, до вас. Тому що ви якраз представляєте фракцію «Солідарність» і, ну, якби ближче, да? Ну, хоча всім тут ближче, але до вас іще ближче, якби, ця проблематика. Прошу, будь ласка. Ментально ближче, так? Ментально ближче, я б сказав би так. Ну, власне, наш президент не уточнив час, коли саме буде підписаний цей документ. І в нього була така можливість протягом минулого року зробити це в будь-який момент. Угу. Наскільки відомо, не тільки мені, але й всім присутнім в цій студії, на сьогоднішній день немає розуміння, хто, власне, буде виконувати функції голови Київської міської державної адміністрації для того, щоб робота велась ефективно в місті, і щоб ми не зупиняли дуже багато процесів, які були запущені, і якби зараз реалізовується велика кількість проєктів. Я думаю, що цей документ буде підписаний в кінці року, коли, власне, і будуть вибори місцеві, в тому числі і вибори до Київської міської ради. У нас є відео якраз те, що я озвучив. Давайте ми подивимося. Далі всі так само висловлять свою точку зору, свою позицію з цього питання. Послухаємо і подивимося. У нас 10 чоловік обвалились у Тенбазі. 10 чоловік. Трагедія, це колеги. Це колеги. Уберіть Кличко, будь ласка. Ну, умоляємо. Это не выборная новость. Я вам клянусь, мы вступили уже на вашей стороне в судебный процесс. 29 января будет суд. Он пытается обжаловать представление кабинета министров. Мы не дадим его отменить. Мы туда вот Оксана тоже. Мы ваши сторонники. Ну, подпишите указ, он у вас на столе. Пишу. Ну, пожалуйста. Ну, очень важна ваша подпись. Брак. Очень важна. Мы ждем 8 месяцев вашу подпись. Каждый подпись какой? Указ президента об увольнении Кличко. А увольнение с должности КГГ. Да.
да, абсолютно верно. И смотрите, Маркарова, это человек хорошо. Давайте отвезем. Она выпускает эту газетку, то, что мы спрашивали, она... Воно, знаєте, логічно було би запитати, звичайно, звідки такі активісти беруться. Я цього активіста знаю прекрасно, років з 12. Його звуть пан Віталій, прізвище озвучувати не буду, тому що, ну, не буду. Ви знаєте цього активіста? Всі тут знають цього активіста. Я думаю, немає людини в Києві, яка не знає цього активіста. Ну, от людина мала можливість підійти до президента, да і попросити. Ну, пане Олександре, прошу ваша реакція. Ну, я переконаний, що до президента і багато інших людей зверталися з такою ж пропозицією поміняти голову міської адміністрації. І це дійсно є повноваження нового президента. У нас в історії України, в історії міста Києва були випадки, коли були різні особи, які займали посаду і голову Київської міської державної адміністрації, і обраного міського голови. Віталій Кличко в будь-якому випадку є обраною людиною на посаду міського голови, він в будь-якому випадку залишиться міським головою до наступних виборів. Мером. Ну, так, міським головою. З іншого боку, в нас є, ну, от, якщо брати місто Київ, якщо я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, Володимир Зеленський звільняв декількох очільників адміністрації, однак когось на їх місце він, наскільки я знаю, не призначав. Ну так. Тобто було звільнення... Далі, шановні, далі йдемо. Да. Пане Денисе, ну, відповідна ситуація. Церемонія прощання. Контекст не такий, там, як от ми пам'ятаємо, да, 14 там, годин президент спілкувався з засобом масової інформації, будь-які запитання, це було у вигляді такого шоу. Тут просто, ну, такий це контент і контекст. Епізод, і тут який... підходять і так. Давай оці всі речі. Так. Тобто, от ще ж, ну, воно до місця має бути все, правда? Абсолютно погоджуюся. Має ознаки такі, зовнішні ознаки маніпулятивності, угу. По-перше. По-друге, що стосується, власне, предмету обговорення. Так. То, Віталій Володимирович обраний, хоч я є його політичним опонентом, я є в опозиції. Так. Але Віталій Кличко обраний киянами. Місто Київ вже давно отримало магдебурзьке право, право на місцеве самоврядування. Тому в даному випадку, незважаючи на те, що згідно закону про столицю діючого самоврядування в Києві, воно спотворене оцим законом про столицю, коли виконавчі функції виконує людина, яка не залежить, фактично не залежить від волі киян і не зважає на їх інтереси, а залежить виключно від волі президента. Але я прошу, щоб все ж таки обрання Київського міського голови і разом з ним голови Київської міської адміністрації було прерогативою саме місцевих мешканців. Мешканців це так. Наше право, це засади місцевого самоврядування. Зрозуміло, пане Денисе. Пані Наталі, вам слово, прошу, будь ласка, що думаєте з цього приводу? Ви знаєте, мене дуже важко прирахувати до клубу фанатів Віталія Володимировича Кличка. Я неодноразово і дуже різко його критикувала. Особливо за багато питань забудов, з якими він набагато повинен більш принципову позицію займати з цією боротьбою. Але, тим не менш, я повністю підтримую колег в тому, що кияни обрали Кличка, киянам його і знімати. Так. І також ми всі усвідомлюємо, що в силу недосконалості діючого законодавства, на жаль, київський міський голова – це королева, яка править, але не керує. А всі фінансові ресурси і армія чиновників закріплені саме за головою Київської міської держадміністрації, якого може вольовим таким рухом призначати і звільнювати президент. Відповідно, кияни стають заручниками великої політичної гри, великої політичної боротьби за Київ, тому що, очевидно, зараз, спостерігаючи за тим, що не вдався план підкосити рейтинги Кличка тим, що його звільнити, наприклад, влітку, там, восени, тепер хочуть зробити це зараз, оскільки, очевидно, є певні зрушення в інфраструктурній сфері. Так. Тому хочеться, мабуть, зробити так, щоб новий голова КМДА на себе прийняв ці успіхи. Тобто це велика політична гра, перетягування каната, і киянам, на жаль, в цій ситуації місця немає. Їх інтереси ніхто не враховує. А я підкреслю, зараз середина опалювального сезону.
Ми ще не скінчили зиму, ще холоди на вулиці. І зараз ставити якусь нову людину, яка абсолютно не в темі, і місто може просто потрапити у хаос комунальний. Ця людина нова, очевидно, буде говорити, я в темі, я знаю, що зробити, я знаю, як. Ну, говорити вона може, але міська інфраструктура – це дуже складне господарство. Абсолютно вірно. І, відповідно, коли ти міняєш, як то кажуть, коней на переправі, то для киян виникають дуже великі ризики. Вже зараз ми бачимо ці прориви, на які треба миттєво реагувати. Вони можуть велике лихо для людей нести. І коли політичні інтереси ставляться на перше місце, інтереси киян на останнє, ну це абсолютно неприйнятно, Пане я вважаю. Ми ж розуміємо прекрасно, звідки, як кажуть, ноги ростуть. Да, є там відомий олігарх, потім є людина, яка працювала і очолювала групу юридичних радників, да, цього олігарха. Я навіть не знаю, чи може вона і зараз дотична до цього всього. Явно дотична. Да. Смотрящі, да, ж ніхто ж не скасовував такий інститут, чи як його назвати. Да. Ми їх всіх знаємо. Ну, не всіх, але знаємо. От. Богдан не здався, да, виходить. Тобто все одно намагається дотиснути, да, цю ситуацію. Ну, на вашу думку. Ми маємо розуміти, що в цьому році мають відбутися вибори. І що саме, який ефект буде від звільнення голови адміністрації міста Києва для киян і для міста взагалом. Тобто це приведе до такого певного протистояння. Тобто ті проекти, які запущені, зупиняться. Ті процеси, які відбуваються в місті, вони знову ж таки будуть на якійсь паузі в певний час. І від цього місто Київ недоотримує тих, скажімо, уже результатів тої роботи, яка вже була проведена до цього. Так, тобто, шановні, дуже коротко, того, давайте що... так резюмуємо. Да, що з цим, щоб... робити? Що може Київрада зробити? Що ви можете зробити як депутати? Бо ви представляєте різні політичні фракції, да? Але я так чую, ну, абсолютно колегіальна, да, спільна, не те, що позиція, а погляд на це питання. Що Київрада і що депутати можуть в цьому плані зробити? Бо ви там представляєте наші інтереси. Прошу, будь ласка, пані Ірина, коротко буквально. Якщо коротко, я завжди публічно висловлювалася, що всі ці речі, які пов'язані з тим, щоб звільнити пана Кличка з посади голови КМДА, є наступом на демократію, на децентралізацію, і це є пряме порушення законодавства. Прекрасно, пані Ірина. Ми з'ясували, це наступ на демократію, на децентралізацію і пряме порушення. І що? І що? Ну, власне... З цим треба щось робити. Власне, ви ж бачите, дуже багато меседжів в інформпросторі зараз піднімається. І поки піднімається, поки закон. Вони кожного дня. Я так розумію, що, можливо, навіть ця ситуація була спровокована чи спланована. Ви ж бачите, кого зараз призначили на посаду заступника голови ДБР, колишнього адвоката Януковича. Тому відволікається увага людей від тих насущних питань, які би мали зараз обговорюватися в цій студії і там на інших площадках телеканалів. Але ми бачимо якогось активіста, який нібито представляє інтереси групи людей, як він сказав, так, він, ну, він представляє групи людей. Хоча по факту він єдиний заявив, що от в нього є таке бажання, щоб звільнили голову КМДА. Тобто це, ну, з моєї позиції це смішно виглядає. Пане Олександре, що з цим всім робити? Що може Київрада зробити? І ви особисто, наприклад, як депутат Київради. Я розумію, ви представляєте іншу політичну силу, але риторика то ваша. Дивіться, я вважаю, що Київрада має працювати незалежно від того, хто там буде головою міської адміністрації. Якщо брати законодавство, то у нас, ну, певним чином посада голови міської адміністрації, вона на тому ж рівні, що і голова обласної державної адміністрації. З іншого боку, якщо брати наш профільний закон, то міська адміністрація є виконавчим органом Київської міської ради. І, ну, без жодних політичних моментів, хто б не очолював виконавчий орган, міську адміністрацію, то Київська міська рада своїми рішеннями може, ну, навіть ми просто зараз приймаємо рішення, вони такі більш загальні. А при бажанні міська рада може приймати дуже точні, конкретні, навіть детальні рішення, що у кожному департаменту у основі робити чи не робити. Що це робити, при бажанні. Це при бажанні. Як буде департамент робити? І як будуть розподілятися кошти? І чи будуть вони розподілятися? І чи будуть вони освоєні? І куди вони підуть? І чи туди вони підуть? Ви ж прекрасно розумієте, що це можна зробити
якщо зробити. Це ви не туди. Ви все правильно кажете. Так я знаю просто, що я кажу. Воно так насправді і дуже часто буває. Та воно не часто так буває, воно дуже часто. Я дуже м'яко кажу, що воно так часто. Пан Сергій, про створення виконкому, да? І переведення функцій всіх департаментів. Вас запитую поки. Ні, може навіть той же існуючий департамент, міська рада може приймати певні рішення щодо зміни структури, граничної чисельності, реєструктури. Ну, тобто там є насправді міська рада має дуже багато повноважень при бажанні. Куди і в що? В бажання. В гроші. В бажання. Пане Денисе, що робити? Ви наші представники там. Ви нас представляєте. Ну, звичайно. Ви не з мого округу, але ви мене там представляєте. А я хочу бачити логіку в діях. І з будь-якої інформації, як мені говорять мої дуже поважні знайомі, треба щось робити. От ми отримали інформацію. Він підпише. І далі що? Прийде та людина, яка зараз лобіює закон про засоби масової інформації? Неодноразово вже Київська міська рада реагувала на виклики, які лунають з Банкової і з Грушевського. Угу. І пряма наша можливість – це звернутися до Верховної Ради, до уряду, до президента з тим чи іншим закликом. Ви зверталися так, вже? Звичайно, неодноразово. І з приводу неприпустимості капітуляції. Яка реакція була? Звертали. Ніякої реакції. Зрозуміло. Реакція нуль. З приводу неприпустимості. А це про те, що ви говорили, пан Саган. Можна звертатися, хоч зазвертатися. Хоч ми зараз всі тут будемо. Не звертатися, а приймати рішення міської ради, які впливають і обов'язковими до виконання виконавчому органу. Я розумію. Однак моє особисте бачення, якщо прийде Віталія то нічого гіршого в місті Києві не станеться. Можливо, тільки краще. Ну, бачите, я вже витягую з вас вашу істину, як кажуть, позицію. Значить, я не даремно тут сижу на цьому центральному місці. Отже, іще буде звернення, реакція буде далі. Але те, що зараз звернення і позиція Київради відображає великою мірою, набагато більшою мірою відображає думку киян, це є факт. Абсолютно однозначно. І ми вже зверталися із приводу неприпустимості розпродажу української землі, із приводу неприпустимості капітуляції зверталися. І Київська міська рада не одинока є така. Понад 200 загалом рад місцевого рівня, в тому числі обласні, міські обласних центрів, зверталися з різних приводів, зверталися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. І це має бути дуже чіткий сигнал про те, що зараз робиться щось не те, що зрозуміло, широкі пане Денисе, кола українців не підтримують в будь-якому випадку лінію партії. Реакція є, і це добре. Пані Наталя? Пане Сергій, я якраз продовжу пана Дениса думку. Прошу. Я думаю, що гвалтувати політично волю киян – це буде дуже велика помилка з боку президента. Якщо він це зробить, це буде його проблема. Угу. Ми, як депутати, повинні згуртуватись і мінімізувати негативні наслідки для киян, так, в тому числі і прийняті, як пан Олександр сказав, точкових рішень, угу, для того, щоб упередити якісь негативні наслідки у вигляді поганої роботи комунальних підприємств, Київтеплоенерго та інших життєзабезпечуючих. Ми повинні буде дійсно набагато більше присвячувати цьому уваги. В той же час, стосовно загальної політичної перспективи, якщо люди побачать, як з ними повелись кияни, угу, вони не змовчать. І дуже скоро будуть вибори. І я думаю, що для партії президента це буде великим ударом по його іміджу і репутації в місті Києві. А якщо в місті Києві він не матиме гідного представництва у Київській міській раді в наступній каденції, то Київ залишиться містом, яке існує в паралельності від його діяльності і буде створювати багато проблем для нього політично. Тобто, якщо він цю помилку зробить, ну, це його проблема, перш за все. На кожному окрузі в столиці і на вашому, пане Андрію, так само, ви там другий були, але першим ми знаємо, хто був, да? Наскільки, на вашу думку, от якщо таку лінію вести, що тут прибрати, а там посилити вплив, а там своїх, можливо, якось завести до Київської міської ради наступного скликання, наскільки рейтинг з точки зору районів столиці і округів зараз у Зе-команди, ну, такий самий, який він був, наприклад, під час того, як парламентські були вибори і вибори, власне, президента. Чи він такий сталий і залишається? Бо вже ж люди, очевидно, побачили трошки, як реагують на чаяння, так би мовити, виборців, представники Зе-команди у Верховній Раді, яких обрали. Що ви по своєму окрузі і районі можете сказати? От ваше відчуття, якщо хочете. Ну, якщо можна, розділю на два моменти. Прошу. Тобто, по-перше, це не дасть такого ефекту негативного для рейтингу. Там інші показники будуть працювати. Угу. Це отримання платіжок, так, угу, і так далі. Рівень, угу, життя, збільшення, зменшення там заробітних плат і так, так далі. Так.
Тобто цей факт не сильно вплине на, скажімо, рейтинг. А по-друге, те, що до кроків, які може зробити Київрада, це, по-перше, те, що створення виконкому в нас є така законодавча норма. Так. А також, так як Київська міська адміністрація орендує у Київської міської ради приміщення на Хрещатику 36, я думаю, якщо Зеленський там заявляв на те, що вони хочуть приїхати офіс президента винести за межі міста, я думаю, що якраз в мікрорайоні Бортничі знайдеться місце для міської державної адміністрації, іде поближче до Бортницької станції аерації, там до заводу енергія. Я думаю, там буде їм зручніше, вони, можливо, тоді і краще будуть вирішувати проблеми. Бачите, як красиво, да? Тут до Бортницької станції аерації і до заводу енергія, і ніби з таким натяком, що швидше вирішать, да? Ну, я думаю, а пан Денис реагує до Борисполя, да? Це вже інше, ну, абсолютно. Воно там поруч. Да, я знаю, але до Борисполя ближче і до Бортницької станції – це абсолютно різні, так би мовити. Там біля Бортницької станції є чудове місце, да, чудове місце, яке по детальному плану зараз там воно розглядається, його можна там абсолютно… Пане Сергій, ще доповню. Давайте. Якраз... Про Борисполь? Оцього питання… До речі, про Борисполь зараз я доповню. Якості зворотнього зв'язку між слугами народу та киянами, угу. Мені невідомо зараз жодної адреси мажоритарника від партії «Слуги народу» приймали. Угу. Жодної. Мені невідомо, ми намагалися знайти. До мене виборці звертаються, де, як звернутися до депутата-мажоритарника, не кажу навіть про списочників. Немає жодної приймальні в Києві «Слуг народу». Шановні, я вам скажу таку річ, вперше в ефірі, в прямому таке кажу. Я коли почав працювати в 11-му році на телеканалі «Київ», я чітко не знав, скільки депутатів Київської міської ради. От я визнаю. Ну, я знав, що вони є. Я знав, що щось вони там роблять. Але коли я от почав десь занурюватися в цю всю проблематику, я зрозумів років за два, що я тільки почав занурюватися. Років два мені довелося просто вивчати, ну, елементарні речі. Це не так просто знати оці всі деталі. Житлово-комунальне господарство, транспорт, інформаційну політику, рекламу, регуляторну політику, бюджет, соціальний економічний розвиток. Це надто складно. І так от прийти сказати, я тут зараз вам, знаєте, вставлю і землю переверну, це нереально просто. Нереально. Що чули про забудову Жукового острова, пані Ірино? Тут он, пан Денис про Бориспіль згадував. Там от людина не остання. Ну, ви знаєте, я не є членом профільної комісії, ну, тому зазвичай з незаконними забудовами я зіштовхуюсь безпосередньо в сесійній залі. Так. Коли підходять, от пані Манойленко дуже активно бореться проти незаконних забудов, особливо ті, які стосуються прибережних смуг на березі там, Голосіївський Дніпра. Голосіївський район міста Києва, Жуків острів. Людина хоче забудувати. Ну, я думаю, що якщо людина хоче забудувати, і в неї на те є право, колишній то є в нас Державна Віталія архітектурно-будівельна інспекція, яка надає на те дозвільні документи. Да, є департамент Державна будівельна інспекція в нас так надає дозволи, що за голову скоро будемо хапатися. Ну, зараз конкурс відбувається, тому я сподіваюся, хоча, ви знаєте, дуже важко сподіватися на те, що достойна людина займе пост в такій структурі. Вже прем'єр-міністр заявив, що хоче розформувати в НАБУ, і в САП, да, у нас такі конкурси були, і в антикорупційний суд, де вони зараз? Ну, вони продовжуються зараз з порушенням чинного законодавства і різних норм. Це стосується і ДБР, і інших структур, і ДАБІ це так само стосується. Тому будемо дивитися, як буде. Добре, до людини, яка дійсно знає глибоко матеріал, бо якраз присвячує левову частину своєї діяльності, енергії оцим всім забудовам, так би мовити. Да. Боротьбі з ними, уточнюю. Так, точно. Тут ви, як юрист, мене добре. Так. Юристи, вони такі точні люди. Що скажете про Жуків острів? І ви знаєте, про яку людину йдеться? Так, і там було звернення прокуратури. Угу. Тобто це питання дійсно є однією з гарячих точок, і громадськість дуже активно бореться проти. Але є гарна новина, уже на шляху проєкт рішення про надання Жуковому острову статусу заказника природного. Угу. І, звичайно, там буде неможливо просто щось будувати. Що так? Всі присутні тут депутати, вони всі якраз дуже так чесно і порядно голосують за всі рішення земельні і підтримують громадськість, то ми так об'єднаємо зусилля, і я сподіваюся, що кожен своєю фракцією попрацює, і ми зможемо підтримати цей проект. Таким чином, будівництво стане там абсолютно неможливим, і всі документи необхідно буде скасовувати, бо в природному заказнику просто неможливо продовжувати будівництво. Пане Денисе, я пригадую, коли Київрада голосувала за ті чи інші питання, які стосувалися екологічної політики, от ландшафтні парки, заказники, я не пригадую рішення, яке би було би, ну, не проголосовано. Тобто тут якраз політики менше. Тут завжди за великим рахунком позитивні рішення.
Ми пригадуємо різні там. Ну, здається, так? Здається так, що там менше політики. Насправді, кожна там зелена політика, створення кожної зеленої зони – це забирання відповідної земельної ділянки від забудовника і зменшення площі вільних від забудов для того, щоб могли на них нажитися. Те, що ми зараз бачимо як наслідки хаотичної, неспланованої забудови Києва, це і трагедія Ocean Plaza залиття. Тобто зараз мережі, міські мережі дуже зношені, не розраховані на те навантаження, яке є. І навіть ті будівництва, які відбуваються, вони відбуваються без належної модернізації, оновлення і реконструкції наявних мереж. Тому фактично зараз місто Київ знаходиться на порозі величезного хаосу чи колапсу такого комунального. І цьому можна запобігти. Я сподіваюся, що комунальне підприємство «Київтеплоенерго» вже почало вживати певні заходи, скажімо так, демонструють ознаки життєздатності. Але це величезна робота, бо інфраструктура ця вбивалася в Києві понад 15 років. Пане Денисе, дякую. Ми ще і про комунальні підприємства поговоримо. Ну, не про це конкретно, а про, як кажуть, загалом. Я лише нагадаю нашим глядачам, 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії, запитання, точки зору, коментарі, все це тут приймається, абсолютно ми тут відкриті, бо по-іншому ніколи не було, не є і не буде точно. А от дивіться, пане Олександре, якщо з політтехнологічної точки зору підійти, ну, діти ж не мають відповідати за якісь там речі своїх батьків, правда? Це ж буває там з батьками, а потім ніби на дітей, да, подекуди. От. А, це ж його там син. Ні, я ні, отут якраз, я просто якось так випадково до вас звернувся, але повірте, жодних паралелей тут точно. Бачите, так воно випадково просто вийшло. По Фройду, мабуть. А тут зараз підв'яжуть, що він колись там був заступником Кличка, зараз там в Борисполі він очолює, а тут тепер там будує цей пан. І отут теж можна паралель якусь там провести. Бо я сьогодні бачив заголовок, Кличко і Рябікін будують, забудовують Жуків острів. Тобто він згадується, а тут ще й Кличка згадують. І отут в зв'язці може отак воно звучати. Як до цього можна ставитися? Я до чому? І ще до вас чому? Тому що профільна комісія інформаційної політики. Ми ж професіонали в цьому плані. Можна так, а можна сяк. Правда? Прошу. Дивіться, на мою думку, що стосується що Жукового острова, що незаконних забудов, якщо ми кажемо, що вони незаконні, має бути якесь рішення, що вони незаконні. От тут, на жаль, у нас дуже часто профільні правоохоронні органи не реагують на те, що насправді по факту це є незаконним, і закривають на це очі. Тому в першу чергу от, треба звертатись до правоохоронних органів, щоб вони проводили перевірки, як проходило це рішення, хто давав погодження. І чи є це рішення? І чи, якщо воно, ну, якщо те, що я чую, да, якщо це не, ну, незаконне рішення, то, мабуть, хто готував це рішення, зробив правопорушення і подав на міську раду документ, який незаконний. Я розумію, що треба простежити просто, звідки оце звичайно, все, як ланцюжок. Звичайно, треба йти, да, від, треба йти від початку, хто початку створив такі умови. Бо, на жаль, от дійсно, часто виникають якісь... Ти дізнаєшся, що це скандальне, незаконне рішення, хоча воно виглядає, що воно законне, тільки лише в залі міської ради. Ну, я, наприклад, не є членом профільної комісії землекористування, я не аналізую питання земельні. Я сиджу, дивлюсь, ну, хто що каже, от дуже часто Наталя, вона якраз мене поруч, підходить, каже, дивіться, це є незаконне рішення. Да, ти починаєш бігати, чи воно законне, незаконне, починаєш визначатись, да, наскільки, от, суто яка приклад, там, да, ситуація. Суто приклад. Ну, просто потім, приклад, потім, да, дійсно, от наша... Добре, ну, я взагалі не член ні комісії, ні член Київської міської ради. Я проходжу там свого часу та повз дому будинку профспілок. І дивлюсь на це все, да? І ще там біля готелю там якогось там козацького там прохожу, чи там повз десь. От я дивлюсь на будинок профспілок, а воно там будується. От я десь фібрами відчуваю, що воно незаконне. Тобто мені нічого і доводити не треба. Ну, правда? Ну, десь є ж такі, що це відчуття? Ви розумієте, я розумію, колеги тут розуміють. Так. Однак ніхто не несе за це покарання. І це пані Наталя, важливіше. Якщо б ті, хто готував такі проекти рішення, вони б несли покарання, то таких би рішень не було б в залі міської ради. Ми тут 30 разів можемо розуміти все, що ми розуміємо, але юристи завжди так кажуть. У мене мама просто 40 років працює юристом, я знаю цю всю специфіку. Так, абсолютно. Що тут можна, тут треба довести. Тобто всі будуть бачити, що це біле, але з юридичної точки зору треба довести, що це біле.
Ми 30 разів будемо розуміти, що воно незаконне, але треба папери, да, щоб це було де юре чисто, ну, де юре зрозуміло, що воно незаконне. А таких паперів може бути і не бути, або невідомо, хто цей дозвіл давав, і дозволу може не бути. А люди самовільно йдуть і щось будують. Але все одно хтось за цим стоїть. Правда? Ну, якщо забудова відбувається, хто ж, ну, хто не сам же ж пішов, правда, це робити? Прошу, будь ласка. Пане Сергію, ви абсолютно вірно намітили розчленування цієї проблеми на два аспекти. Перше, це абсолютно незаконні забудови, коли просто самовільно, самочинно роблять те, що робити не можна, а потім дуже часто ще і узаконюють через суд. Узаконюють через суд. От тут я відзначаю повну беззубість і бездіяльність державної архітектурно-будівельної інспекції і департаменту державного архітектурно-будівельного контролю, так, які зобов'язані виїжджати і це припиняти приписами і мають ці повноваження, але не хочуть їх застосовувати і саботують. Друге, це Національну поліцію. Я така також абсолютно не хоче на абсолютно очевидні речі, які їм надає тут же папери, документи. Вони кажуть, ми не юристи, ми не розбираємось. Тобто, без да, оце, ми не юристи, не розбираємось. Це така да, аргументація. Пане Сергій, а чому от, така безумість? Чому так вони діють? А? Ну, я думаю, що тут і корупційний аспект присутній, перше, і друге, це взагалі небажання і немотивованість цим займатися. І те, і друге, поєднання. Дайте, будь ласка, доведу думку до кінця. Це стосовно незаконних, повністю свавільних забудов. Стосовно ж забудов, на які видано дозвільну документацію. Я бачила за часи своєї депутатської каденції десятки пакетів дозвільної документації, яка на поверхні все добре, папірець остаточний є, так, а під нею, коли копнеш, то там жах. Там просто сфальсифіковані, грубо причому, топорно документи. Так от в цій ситуації зобов'язані ми добитись того, щоб відповідали чиновники. Тому що в ситуації, наприклад, з Ocean Plaza, коли прорвало метрову за діаметром трубу окропу, магістральну комунікацію, вона якраз стояла на цій магістральній мережі. Вона стояла на магістральних лініях, і хтось, чиясь рука, чи декілька чиїхось рук, підписали ці дозволи, розумієте? Зрозуміло, пане Андрію, можна відповідальність чиновників і відповідальність за незаконні дії. З вашої практики, можливо, з вашої точки зору, можна розплутати цей ланцюжок, цей вузол, так би мовити, і зрозуміти, ну хто же ж колись, давайте я так скажу, не те, що навіть дозвіл видавав, бо невідомо, видавалось, не санкціонував це, ну точно хтось сказав, давайте. Ну хтось точно сказав, ну не може людина просто сама по собі піти і щось там десь робити. Хтось явно дав дозвіл. Санкції. Ну, по-перше, у нас в місті відсутній генеральний план розвитку. У нас відсутня стратегія розвитку. І він то де-юре є. Ну, є, де-юре є, але він не відповідає вже тому, що є в місті Києві. Тобто вже він давно не актуальний. Це так. І він вже може тільки зафіксувати фактаж. Вже, скажімо, знову ж таки, у закону. Немає, так? Немає, да, розвитку. Тобто має бути ще стратегія. Крім того, у міста Києва забрано функцію контролю за забудовами. Тобто місто Київ не контролює будівництво взагалі. Для цього є у нас державна, яка відповідна структура будівельна, яка їх контролює. І от в цьому і є відповідь. Так, в нас є дзвіночок, мені підказують колеги. Послухаємо запитання чи точку зору. Будь ласка, ми вас слухаємо уважно. Алло. Слухаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а оця забудова, що зараз йде на лісовому масиві, біля метро Лісова, вона була кимось санкціонована? Вже півроку. Там нічого, там за 3 місяці нічого не роблять. Там не можна підійти до метро. Там в треяди стоять маршрутки і транспорт. Що там робиться? Ну хто за цим стоїть? Невже не було місця? І так треба на лісовому масиві оцей от торговельний центр. Шановна, ми дуже дякуємо за те, що ви долучилися, за ваше запитання. Пані Ірина, хто за цим стоїть? Коротко. Власне, наскільки я пам'ятаю, під час минулого ефіру в такому ж форматі лунав подібний дзвінок стосовно цього торгового центру. Mm-hmm. І ми, здається, обговорювали, що там було настільки недолуго було влаштовано об'їзні шляхи біля цього торгового центру. Я просто насправді безпосередньо біля нього не була. Якісь
певний час біля станції метро Лісова і, власне, не можу прокоментувати те, що я бачила чи не бачила на власні очі. Але, наскільки я розумію, там зараз будуть вестись серйозні перевірки стосовно цього будівництва, тому що були проблеми з таким же подібним ТРЦ на Оболоні, власне, де і кияни обрали мене як депутата, але воно будувалося і без порушень саме руху транспортного біля цього торгового центру. На Лісовій, я так розумію, що будуть дуже серйозні проблеми у забудовника, навіть до тих мір, що, можливо, і зупинять будівництво цього комплексу. Зрозуміло, пане Денисе. Давайте, я обирався від лісового масиву якраз, і цією проблемою займаюся, я чую про неї по кілька разів на день. Значить, що стосується законності забудови, скажімо так, словами колеги Наталі Манойленко, ця забудова майже законна так. З точки зору наявності дозвільних документів, але з точки зору якості планування будівельних робіт, там порушення абсолютно інтересів киян. Бо при як би то мали б бути, мали бути розроблені тимчасова схема руху пішоходів, тимчасова схема руху громадського транспорту для того, щоб були дотримані містобудівні умови і обмеження з точки зору доступності в даному випадку станції метро. Станція метро Лісова є найзавантаженішою станцією метро в Україні. І зараз мешканці лісового масиву і Деснянського району опинилися в ситуації, коли обхідний шлях сягає майже 1 кілометр. Для того, щоб добратися від кінцевої зупинки тролейбуса чи автобуса до входу в метро. І це є абсолютно брутальне порушення інтересів киян, це спричиняє страшенні незручності. Більше того, зараз будівельні роботи зупинилися на невизначений час, і на наступному тижні у мене заплановано провести робочу нараду з представниками райдержадміністрації. Буду запрошувати представників КМДА для того, щоб з'ясувати, яким чином, хоча в тимчасовому режимі, можна розв'язати пані Ірино, я тут просто для себе поновив, так, бо зараз дзвіночок у нас є, одну секундочку. Що там з собачим гирлом взагалі зараз за ситуація? Бо я тут поновив трошки в пам'яті, задля того, щоб бути точним, так би мовити, в ситуації. Свого часу були і ваші звернення, і ваші заяви. Ну і так, як там взагалі? Ну, там було дуже тривала епопея. Те, що було, то ми то знаємо. Те, що воно є, треба. Ну, станом на сьогодні. Станом на сьогодні, так. Маємо гарні, в принципі, новини. От Олександр, ми з ним разом представляємо округ 64-й, в рамках якого і знаходиться собаче гирло на вулиці Прирічній. Там 16 гектарів землі, які були повернуті до власності киян. Тобто воно в комунальній власності. І ми навіть з представниками телеканалу «Київ» мали невеличке інтерв'ю безпосередньо там, на собачому гирлі, обговорювали потенційний інвестиційний проект, який з'явився в мережі інтернет, можливо, декілька місяців тому, влітку, якщо не помиляюсь. Це був проект будівництва такого інноваційного парку. Воно то так, але це все одно будівництво. От де різниця тут, в даному випадку, між будівництвом і забудовою? Тобто ви звільнили площу, немалу, да, чи так. Малу. Тоді ще в 16-му році, я зараз аж відкрив інформацію, ви наголошували тоді на тому, що людям треба дати можливість і відпочивати, і на цей пляж ходити. А зараз говорите у 20-му році про все ж таки будівництво якогось там інноваційного чи хабу, чи чогось. Я до сих пір наполягаю на тому, що там повинно бути... Так, шашечки ли їхати, так, дійсно. Але я констатую і вам доношу інформацію про те, що... Так, де людям відпочивати, дійсно. Від якихось уявних інвесторів. Я цих інвесторів не знаю, я з ними не зустрічалася. Я навіть не знаю, як називається компанія, яка виставила в інтернеті оцей потенційний інвестиційний проект. І коли пані до мене зверталися завдання люди, або я... місія будь-якого інвестора мати зиск, бо він не буде вкладати, якщо не буде бачити звідки. Однозначно, так, шашечки ли їхати, от скажіть, однозначно це питання. Тобто, або людям, як ви казали, в 16-му році відпочивати і, ну, якби дихати груддю. Або інноваційний парк. Ми проводили громадське обговорення з жителями прилеглих будинків. Так.
було прийнято рішення одностайне про те, що люди хочуть бачити там паркову зону з доступом до води, з пляжами, з облаштованими місцями, з урнами, з мангалами, де люди можуть прийти і провести час в колі сім'ї в прекрасно облаштованому парку. Так, він зараз прекрасно облаштований? Він зараз не прекрасно облаштований, тому що, ви знаєте, є брак коштів, а ми намагалися підрахувати кількість грошей, які необхідні для того, щоб облаштувати цей парк. І, власне, по пріоритету прийняли рішення, що потрібно кошти на реконструкцію, а вже зараз капітальний ремонт садочка 661 і реконструкція стадіону біля двох шкіл. І, відповідно, ми трішки відклали питання облаштування цієї паркової зони на 20-й рік. Чекаєте інвестора, чи... який прийде, да? Чекаєте інвестора і побудує там... Я сподіваюся, що Верховна Рада віддасть нам частину ПДФО, і я дивлюся, про ПДФО ви вже навіть зачепили цю тему, з якої я далі хочу стартувати. Ви знаєте, коли я чую, а я, ну чому я отак, я, ну ніби, да, хоча я люблю, іноді я, але просто ми ж вас туди обрали, і ми чекаємо якихось, ну я не знаю, реакцій, конкретних рішень. Так само, як і депутатів Верховної Ради обрали. І коли ви говорите, от ми чекаємо від Верховної Ради, то мені хочеться сказати, чи ви наївні, чи довго будемо чекати. Пане Олександре, а вам не здається, що можна чекати ще дуже довго, да, до 2014 року чекати? До 2014? Ага. Ой, верніше, наступного до 2014. Ми не чекаємо, ми вам... А може і до 2014, тільки так от. Тут наступного, так? Да? Да, наступного. 2014. Так, да, 2024. Дивіться, ну, якщо брати, от я по станції метро Лісова, мені важко сказати, я знаходжусь зовсім іншими частинами, ну, як депутат, зовсім іншій частині міста Києва, але якщо брати приклад Оболоні, то у нас дійсно був скандальний випадок при забудові станції метро Героїв Дніпра. Так. Збиралась громада, абсолютно було, ну, очевидно, що всі були проти забудови. Це все, не дивлячись на протести громади, це побудували. Якщо брати Собаче гірло, то там якби дві історії насправді. Ну, Собаче гірло, затока, очевидно, що вона обмивається з декількох сторін. Там є два півострови. По одному з півостровів був договір оренди за ініціативи нашої фракції. Його розірвали. Це треба якусь золоту середину шукати тоді, да? Або це лише в інтересах людей, або в інтересах інвестора. Оце хочеться зрозуміти. Дивіться, чи інвестор в майбутнє буде в інтересах людей? Якраз депутати представляють інтереси громади. Це так. І міський голова має представляти інтереси громади. Якщо ми говоримо, там, наприклад, про забудову на півострові Одеса-Бачі Гирло, да, те, що там хочуть забудувати інвестори, то для того, щоб це забудувати, треба мати дозвільні документи, документи на землю, да, в архітектурі отримати всі дозволи. І ці дозволи видає міська адміністрація. Я повторюю, бо в нас є глядач. Дивіться. Так. Тут інтереси так само, як міська адміністрація видавала певні дозволи по забудові станції. Тут інтереси людей, тут інтереси інвестора. Не факт, що інтереси людей будуть відображатися або співпадати з інтересами інвестора. Чи має бути якась золота середина, якщо вона можлива? Коли люди бачать, що є для них, ну, і для міста Києва, дійсно вигода від того, що заходить інвестор. Так, а люди ж не бачили, коли пані Ірина з ними спілкувалися. Люди ж казали, давайте нам. Пане да, можливість. Якщо ми так знайдемо інвестора, який зробить там прекрасну розважальну зону з облаштуванням паркової, то я думаю, що це буде якась плюс. Це правильно, але людей треба знову з людьми поспілкуватися і з'ясувати, наскільки вони схильні до тих чи інших. Так, це треба, звичайно, треба з людьми спілкуватися. Все, зрозуміло. Так. Ми послухаємо глядача, слухаємо вас уважно, говоріть, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Зірвався, мабуть, глядач. Будь ласка, перенаберіть 223-09-71 і долучайтесь. Шановні, в нас менше часу, але питання дуже серйозні. Значить, Київрада хоче закликати парламент, знову ж таки, от бачите, я ж не даремно, закликати парламент хоче Київрада. По-перше, чи закликали, да? Вже. Хоче закликати парламент залишати столиці 75% податку на доходи фізичних осіб. Інші міста передають лише 25%, Київ, звичайно, більше. Так ви хочете закликати, пані Наталі, чи вже закликали? І чому 75, чому не 90, з огляду на специфіку столиці? То це не так райдужно, як декому здається, прошу, будь ласка. І не так все дешево, да. Насправді 75 – це було б вже добре, так, тому що інші міста України отримують трохи менше, але Київ має право на більше, оскільки ми виконуємо функції столиці. Так. І до нас, ну, це надзвичайно навантаження і на інфраструктуру, і на всі системи міста. Тому це абсолютно легітимний і справедливий заклик.
В той же час я до нього скептично ставлюсь. Я, безумовно, буду його підтримувати. Але я думаю, що ми не повинні з теплих залів Київради закликати. А ми повинні, я це вже пропонувала колегам, сподіваюся, що ми зможемо таки мобілізуватися, це зробити, просто всією Київрадою прийти до Верховної Ради і влаштувати там блокування і вимогу, таку, знаєте, просто уже демонстрацію нашої волі. Віддайте нам те, що належить киянам, тому що і кияни, я впевнена, прийдуть нас підтримати. І це може просто перетворитися не сумніваюсь навіть, у багато-багато тисячну акцію, яка просто зрозуміло, пані Ірина, готові рішення? Піти до Верховної що... Ради, ви особисто? Ну, звичайно. Пане Денисе? Да. Пане, я ну, постійно да, пане Денис, так. Свободівці постійно там під Верховною Радою. Пане Олександре? Якщо треба буде, так. Як вважаєте, скільки з депутатів, 120 депутатів Київради підійде або піде до Верховної Ради? Як ви думаєте? Я думаю, всі депутати присутні в залі будуть підтримувати цей проект рішення. Підтримувати цей проект рішення. А скільки прийде, мені, чесно кажучи, я не хочу тут це як пальцем в небо, вибачайте. Не хочу вгадувати, це просто вгадування, знаєте. Досвід, він, як кажуть, відображається, да. Відповіді у вас такі, пане Сергій, як і мають бути, да, від вас, але... Ну, ми ж знаємо прекрасно, що деякі групи є, да, деякі люди, які вийшли із вашої фракції, І створили нову. Ну, з вашої теж вийшли, але вони туди не доєдналися. З вашої не виходили. З вашої давно вже вийшли, пані Наталія. Оце якраз і вийшли, так що? Створили групу там, як він там. І є ще міжфракційна група у Верховній Раді, да? І отут ця група, да та група... І таке враження складається. Бачите, я теж так юридично дуже чисто намагаюся. Дозвольте репліку. Я думаю, що саме в цьому питанні Київрада є дуже одностайною. Да? І у нас є всі шанси, якщо ми дійсно вийдемо і продемонструємо. Тому що, розумієте, ті заклики в Київраді, їх не бачить ніхто. І Верховна Рада їх дійсно просто ігнорує. Тому тут треба діяти більш жорстко. Навіть встановлювати палатки з постійним чергуванням депутатів. Про це дізнається вся Україна і весь світ. Наші вимоги обґрунтовані. Ми стаємо на інтересах, захищаємо інтереси громади, інтереси киян. І ми повинні бути в цьому принциповими, послідовними і діяти достатньо так жорстко. Я бачу інформацію просто щодо цього, да, що проєкт рішення мають розглянути на пленарному засіданні Київради. На найближчому, я так хочу вірити в це, пане Андрію. Так, звичайно, я думаю, що це буде на найближчому засіданні Київради. І щодо ПДФО, я вважаю, що має залишатися 100% в місті. Я вважаю, навіть на 200 час... треба, щоб залишалося. Ну, ми тут можемо це з вами вважати. Це на рахунок того, що крім того, що у нас, як у столиці, забирають ті дотаційні моменти, які вони мають нам компенсувати, державні, наприклад, ну, в перевезенні пасажирів, пільговиків, які надає пільгові категорії державні, а компенсується це за рахунок нашого місцевого бюджету. І ті будівлі, які вони займають, ті навантаження на нашу інфраструктуру. Тобто всі сім'ї з Кабінету міністрів, з Верховної Ради, в більшості Офісу Президента, які не можете є киянами. Можете мені ще раз повторити, бо я знаю. Ну, але люди явно не... Да, зараз, пан, да. Да, зараз ви ж скажете. Скільки за оренду Верховної Ради до будівлі, Кабінету міністрів крапає в бюджет столиці грошей від центральних органів влади? Ще раз скажіть. Не знаю цього. А я знаю, що там... Це ж не наша будівля, якщо не помиляюсь. Але ж воно в столиці, правда? Ну, да. Крім того, що це навантаження на наші переповнені дитячі садочки, на наші переповнені школи, на наші завантаження автомобільні дороги і так далі, тобто на всю транспортну інфраструктуру. Тому я вважаю, що це було б логічно отримати 100% ПДФО, так як було колись, так як ми столиця України. І, звичайно, це пані Ірина, давайте змоделюємо ситуацію. Розкручується цей маховик, так би мовити, розганяє цю всю тему, бо бачите, воно почалося знову, да? Новий, як кажуть, воно етап. Воно постійно не зупиняється цей процес. Да, він не зупиняється, але бачите, активісти. Ну, ми ж знаємо про... Ну, я не хочу ображати там цю людину, але ну, я ж теж не вперше, як кажуть, замужем. Да? Ми ж знаємо, які активісти бувають, що вони роблять, а що не роблять. І за що вони це роблять, і коли вони це роблять. Все це знаємо. Це лірика, да. Але тим не менше, розкручується зараз маховик, розганяється ця тема. Президент, гіпотетично уявімо, підписує, да, звільнення Кличка, приходить той, про якого ми всі тут якби думаємо, і в Києві залишається 100% ПДФО. Скажуть, смотрите, от це я дав, да? І що? І ну... все одно люди за нього не голосували, його не обирали. Ну, дивіться, але він скаже, а дивіться, я ж взяв... Це, і...
то воно буде тривати якийсь дуже маленький період часу, угу. Назвемо його буферний перехідний час, угу. Допоки не будуть проведені вибори. Так. Вибори місцеві у місті Києві будуть проходити за дуже специфічною системою. Після того, як президент ветував виборчий кодекс і вніс туди свої правки, угу. І вже підписав виборчий кодекс зі своїми новими правками, я дуже уважно його читала, і, власне, я підозрюю, що нас чекають дуже веселі вибори в місті Києві. За дуже незрозумілою системою, яка передбачає заплутування людей в принципі. Тобто ми, депутати, будемо ходити і агітувати не за себе, а будемо розповідати лекції всім людям, молодим і старшим, яким чином їм і в якому віконечку поставити галочку. А там не галочки, а номера, цифри партії, які будуть за якісь уявні цифри. Ну, тобто... Округи будуть зовсім не ті, які були до сьогоднішнього дня. Поріжуть по-іншому. Зовсім інша нарізка. Люди будуть обиратися загалом від конкретного там району. У нас там 10 районів, да? По-іншому будуть перерізатися. Mm-hmm. І, власне, всі люди матимуть змогу голосувати за людину, яка йде від виборчого списку. І це передбачає дуже високий рівень внутрішньопартійної конкуренції. Так, тобто люди, які відносяться до однієї ж партії, будуть, вибачте, гристи... Поглянемо, як воно буде все це виглядати, тому що ми знаємо прекрасно, що подекуди від першого до другого читання там така прірва, що воно по-іншому абсолютно... Я вже мовчу про створення магістрату, про можливість ветувати рішення, які прийняла Київська міська рада. Ну так, зрозуміло, зрозуміло, пані Ірино. Можна я приклад Пекіну наведу вам? Як вони, яке вони рішення прийняли? Пані Ірино, ну Пекін... Щоб розгрузити інфраструктуру, я маю на увазі. Вони перенесли урядовий квартал за межі Пекіну. 30 кілометрів там від Пекіну повністю всі адміністрації, обласні. Вбортничі, так. От, бачите, вони перенесли кудись, а пан Андрій тут конкретно, як кажуть, давайте трошки, да, не про ці всі виборчі речі. Чому? Тому що ми ж маємо аналізувати, от на виході буде, да, коли це буде законопроект проголосований, Разумков підпише, Зеленський підпише, буде закон, тоді будемо аналізувати. Та що зараз ми будемо? Ні, воно президент, цікаво, але, ну, як сказати, вже да? Підписав. Да, дивіться, трошки, значить дивіться. Пане Сергію, да, 75%. Якраз хотів повернутися до теми ПДФО. Да, абсолютно вірно. 75% реально в Києві залишати? На вашу думку. Ну, я вважаю, це реально, але питання, це ж бюджет. І в бюджеті є і доходи, і витрати. Так. І ми маємо не тільки дивитись, от якби більше доходів зібрати, а як ми витрачаємо ці кошти. А ви щоб розумієте, чим більше доходів, щоб у нас була, щоб у нас була ефективність витрат. Бо ми витрачаємо на якісь речі, я переконаний, більше грошей, ніж витрачають в Пекіні на те ж саме. На ті ж самі мости, на розв'язки, на дороги. Оце, якщо буде більше доход, тим якщо менше буде можливість більше витрачати. Це ж одне за інше чіпляється. Якщо б ці гроші, не щоб ці гроші, якщо навіть ми їх отримаємо, щоб вони не пішли в пісок. Але в мене особисто, от я для себе не розумію, от ми працюємо вже четвертий рік, міський голова вже працює, який же шостий, з 14-го року. Чому це питання не піднімалось на сесії міської ради раніше, не піднімалось, коли була інша геополітична ситуація в країні і в місті Києві, чому це питання раніше так не піднімалось? Справа в тому, що зараз, ми зараз голосували міська, за звернення. А зараз голова міської адміністрації в опозиції? Ну, я так теж я зараз цікаво, чую. Ви маєте на увазі, коли був інший президент? Звичайно, коли був інший парламент. Чому це не було проголосовано? Коли і чому це не було запропоновано? Партії президентської, 5 років, да? 5 років пан Віталій. А Бог його знає. Я чув таке, що на словах ніби київське лобі в парламенті було, а на ділі його не було. Ну, а зараз невідомо, зараз, чи це лобі, всі, чи не лобі. Зараз, вибачте, всі зараз прокинулись, лобі, але всі прокинулись, що треба зараз повертати ПДФО, якраз в рік, коли вибори, коли це буде проголосовано, як воно буде. Ну, на жаль, це виглядає так. Більш політичним рішенням. Так, шановні, давайте так, тепер вже лаконічніше і лаконічніше. Я не зовсім погоджусь. Чому? Тому що питання піднімалося, ну, от за того часу, як я став депутатом, то наша фракція піднімала це питання з першого дня. Так, що дійсно, потрібно, дійсно, так. Що потрібно, і це в залі обговорюється постійно. Ну, я чув часто, так, але тільки чув. Звичайно. Ну, так, поговорили, треба, щоб було там... 70%, а давайте 80%. Ну, давай. Не на рівні міської ради, а на рівні Верховної ради. Звернення було. Ми звертались декілька разів. В період, коли прем'єром був пан Гройсман. Так. Офіційно депутати всіх фракцій підтримували. Яка реакція була від пана Гройсмана, колишнього мера міста, неодноразового? Реакції не поступило. Який прекрасно знає, що таке місто.
Ну, Вінниця не Київ, але тим не менше. Я маєш людина знала. Я на те, що в період, коли не було реакції по ПДФО, у нас були дотації, субвенції і реструктуризація боргу міста перед державою. А зараз це все позабирали, зі знаком да. мінус. Позабирали, так, ви праві. І по бюджету, я вибачаюсь, куди ми витрачаємо гроші. В цьому році в бюджеті передбачено 21 мільярд гривень на освіту. І це високі зарплати вчителям, я вже мовчу про медицину і так далі. Саме ну, там, високі да, соціалка, соціалка на рівні міста, то вона і охорона здоров'я, і освіта. Тому далі тут... йде житлово-комунальне господарство. Ну, трійка в будь-якому випадку достойніша, ніж по 800 тисяч міністри деякі отримували за грудень. Ну, це тема іншої, да, як кажуть, опери. Да? Шановні, що думаєте про комунальні підприємства? А, до речі, пане Денисе, до вас запитання, я не знаю, чому до вас, але... А де пан Гройсман взагалі, на вашу думку, зараз? Риторичне запитання. Пан Денис, да, отож. Да, пане Денисе, а може знаєте? Дивіться, що думаєте про комунальні підприємства? Ну, от, зачепили ви цю роботу. Тему, да, от, комунальне підприємство там має відзвітувати. Я до чого це все веду? Дивіться, яка штука. І нашим глядачам, я переконаний, це буде цікаво, да? А, значить, в нас є в столиці... Купа комунальних підприємств. Їх зареєстровано 380. Не там за тисячу, як один з гостей передачі тут в одній з передач говорив. Треба просто матчасть поде, ну, іноді переглядати і вчити. 380. І діючих з них 222. Як знаєте, свого часу зміни до Конституції був законопроект 22-22. Так от їх 200, ну це я так, 222. Так от 222 діючих комунальних підприємств Києва за 9 місяців року, що минув, допрацювались до збитків в 1 мільярд гривень. І в мене питання. Ну, ліквідувати. Бо є такі настрої у вас в Київраді. І далі що? Чи як діяти? Що це такі за збитки? Ну, частина вже мільярд. Ліквідовується. Пане Олександре? Ну, дивіться, є... департаменти, відділи, які... Ні, коротко, дуже, бо всі ж треба, кошти, щоб сказати. Так. А є підприємства, які мають заробляти. Ну, це логіка. Так. Підприємство. Воно комунальне, воно несе певні соціальні функції, там можуть бути десь більші витрати, ще якісь, ну, певні особливості. Угу. Але коли постійно йдуть витрати, так. Ну, це, звичайно, зрозуміло. Це, звичайно, пані Наталі, погано. Дивіться. Це якраз питання до доходів, як, якості тих витрат. Значить, 17-й рік. Комунальні підприємства, да? Господарська діяльність. Мінус 1 мільярд 513 мільйонів, да? 18-й рік 1 мільярд 19, ну 1,19 мільярдів гривень. І що найцікавіше, найбільші збитки було комунальне підприємство «Київтеплоенерго», далі йде «Київпасттранс» і далі йде «Київський метрополітен». Занавіс! Ну як «Київський метрополітен» може бути збитковим? Вам слово, потім ви, пане Андрію, скажете. Прошу, будь ласка. Пане Сергію, дуже слушне запитання. І воно ще раз підкреслює, що сфера державна і комунальна, на жаль, вона це дуже неефективний власник, держава і міська громада у особі таких органів, як маємо. Так. Тому що все це перетворюється на чорну діру, яка просто засмоктує гроші із кишені в киян, на пилосос. Ви правильно, слушно сказали про міський метрополітен. Можна говорити про те, що в нас, звичайно, вартість проїзду в метро не така, як в Нью-Йорку і не така, як в Відні. Так. Притому в нас і зарплатня не така, і можливості не такі. У нас і витрати набагато менші. І потім розграються скандали про жетони, які тисячами йшли повз каші, там сотнями тисяч йшли повз касу. То все-таки, значить, виходить, що проблема не в тому, що у нас низька вартість проїзду, а в тому, що там потоки йдуть абсолютно в інші кишені, не міські. Ви знаєте, коли я почула, що «Київміськбуд» збирається добудувати недобудови Микитася, «Укрбуд», і вкласти в це... Це президент «Київміськбуду», який є фактично міською корпорацією, да, тому що контрольний пакет там належить саме місту, місту акцій. Так, да? так. І місто повинно було б на цій нерухомості заробляти, яка будується всіми правдами і неправдами. Да? Поміж тим, президент заявляє, що до, на добудову незаконних добудов вони готові витрати 10-річний нерозподілений прибуток. «Київміськбуду». Тобто там такі нормальні закрома формувались, які абсолютно без погодження з міською громадою витрачаються якимось свавільним способом. Тому, ще раз повертаючись до проблеми. Пані Наталя, я не можу зрозуміти, вірніше, я можу зрозуміти, але коли витрачається якимось
свавільним способом? Чи невідомо чому там хтось десь за чимсь стоїть? Да, я якось не можу в голову собі вкласти. Ну як невідомо або якимсь? Ну, є ж способи. Пане Сергію, щоб не говорити загальними фразами, да, і не говорити, що все погано і все ні, пропало. Ні, ми не говоримо, що все погано. Да, резюме я підвожу. Ми говоримо, що може бути краще, правда? Резюме підвожу, що ряд комунальних підприємств є абсолютно необхідним, тому що стратегічну і критичну інфраструктуру віддавати в приватні руки, ми просто ще до того, наша судова система, правоохорона ще не дозріла. Це треба зберегти у власності громади. Але необхідно дуже жорстко моніторити результати діяльності і звільнювати нещадно все це керівництво, яке допускає до таких результатів діяльності. При тому скажу кілька слів на захист Київтеплоенерго. Да. Пане Наталі, ви знаєте, що знову там зачеплюся. Там у нас розрив останнім часом відповідальність це є звільнення. Звільнення, да, так. І потім і компенсація збитків. І компенсація збитків. Причому це добре, що ви додали. І за рахунок майна цих керівників. Але от скажу кілька слів на захист комунального підприємства «Київтеплоенерго». Так. Тому що ви казали, що минулого року воно нанесло найбільше. Ну, пишуть так. Так, але питання в тому, що минулого року «Київтеплоенерго» від структури Ріната Ахметова «Київенерго» перебрала всі теплові мережі. У жахливому стані. І коли ми стали перед тим, що або місто дасть гроші на те, щоб поремонтувати все і перекрити борги, або кияни залишаться без тепла на зиму, то ми прийняли вольове рішення, щоб цю чорну діру опалювальний сезон, так, ми продовжили цей договір. Тому що кияни не повинні страждати від неефективних менеджерів. При тому всьому. Цьому повинен бути покладен край у плані безвідповідальності. Оскільки Пане Андрій, завжди кияни будуть відповідати Пане своїм гаманцем. Знову ж таки, ми повертаємося до тези. Ну, можна моніторити. Будуть якісь навіть цифри, да? Будуть якісь там дані. І далі що? Моніторити, щоб що? Ну, тут потрібно, я думаю, колеги погодяться, щоб проаналізувати саме структуру появи цих боргів. Тобто, якщо теплоенерго найбільша левова частка тих боргів, які були за рік, я думаю, що це якраз у нас є дуже велика частка несплати саме по платіжкам. Так. Тобто, я думаю, що це якраз і складає основну частину цього боргу. Цей борг може змінюватися, тому що зараз киянам важко платити ті платіжки, які надходять. Тобто, за тепло там найбільша частка, це якраз. Але є в нас такі люди, що вони потім гасять цей борг. Тобто, він там на протязі там, наступного року зменшується. Так. По-друге, Київпастрань, Київметрополітен. У нас, знову ж таки, у міста Києва забрали компенсацію, ту, яку я казав, за перевезення пасажирів, які у нас пільгові категорії, які надані не містом Києвом, а надані державою. Їх дуже, скажімо, немала частка. Тому це якраз додає збитків нашим комунальним перевізникам, зрозуміло, які надають саме в перевезеннях. Пастранс завжди датувався за рахунок метрополітену. Метрополітен зараз у нас повністю він електрозалежний, і піднялися ціни знову ж таки на електроенергію. Тобто вони сплачують дуже великі кошти за електроенергію. Тому от, я думаю, це якраз і є структура тих боргів, які пані Ірино, от дивіться, ви як якраз представниця комісії з питань бюджету і соціально-економічного розвитку. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, як розподілялося раніше, да, от доходи від реклами в метрополітені. 1,5 мільярда їздить людей. Півтора мільйони, вибачте, їздить людей щодоби. І от я просто думаю, це ж кожна людина, це золоте дно, як кажуть, да? І от коли от не було цієї, як кажуть, прокладки, да, чи як її назвати правильно, коли безпосередньо гроші йшли в бюджет, це була якби одна картина. А тепер чому прокладку я сказав? Це не я її так називаю. Тому що тут взагалі все закрутилося, і ця от структура, яка відповідає за рекламу в метрополітені, там теж, як кажуть, темний ліс. Ну так я чув. А реклама в метрополітені – це ж золота реклама, діамантова, я б сказав би, реклама. То там все чисто з надходженням до бюджету від такої реклами. Я не буду стверджувати, але мені здається, що зовсім окреме комунальне підприємство отримує кошти. Я просто фінансову структуру не бачила надходжень коштів від реклами, чи це на Київметрополітен іде, чи на іншу комунальне підприємство. Але моя позиція наступна. Якщо так, ми маємо на сьогоднішній день 220, да, і більше комунальних підприємств. Я вам зараз просто і для наших глядачів дуже коротко, дивіться. Зареєстровано 380 комунальних підприємств. Діють, да, 222. Значить, 149 перебуває на стадії ліквідації,
8, да, взагалі не здійснюють підприємницьку діяльність. От просто вони є 8, що вони за комунальні підприємства? Я, ну, якісь не здійснюють, да? І одне комунальне підприємство перебуває на території Автономної Республіки Крим, ми ж тут розуміємо, там специфічна ситуація. Але діють 222, а є 380. От і все. Так. В перший рік депутатської каденції, так, з 15-го року, це було в 15-му, на початку 16-го року, ми заслуховували на засіданні бюджетної комісії звіт, так, по роботі комунальних підприємств, так, і по їх збитковості. Так. І, власне, у мене тоді були величезні очі, коли я почула від директора комунального підприємства «Бесарабський ринок», угу, комунального підприємства «Володимирський», так, «Житній», так, ринок, що вони збиткові. Вони збиткові. Так, що вони збиткові. Тому що це з огляду на ціни і на відвідуваність. Всі, вибачте, потоки, так, від, так, оренди, так, йшли, які... Ви ставили запитання, як це взагалі можливо? Ставили запитання. І що за відповідь ви отримали? Власне, тоді було дуже емоційне засідання бюджетної комісії. Я можу уявити, але яку відповідь ви отримали? От ви поставили запитання, як це взагалі можливо, на яку голову це налазить? І яка відповідь була? Вони прийшли через рік. А, зовсім з іншим звітом, ага, який показав вже не мінус, а плюс, але дуже маленький. І я знову ж таки не повірила, що в центрі міста, біля Арена Сіті, біля Мандарин Плазу, як може Бесарабський ринок, найдорожчий ринок, куди зайдеш, і, вибачте, там неможливо нічого купити, ну, напевно, на 100 гривень там навряд чи щось купити, так? Тому що колосально високі ціни на всі фрукти та овочі. І вони показували дуже мінімальну прибутковість. Тому, на моє глибоке переконання, так, я вважаю, що частину комунальних підприємств, які не відносяться до стратегічних, такі як Київ-Пастрант, Київ-Метрополітен, Київ-Теплоенерго, потрібно віддати під приватизацію для того, щоб комерційний сектор займався розвитком. Київ-Пастрант, Київ-Енерго... Окрім стратегічних. Окрім. Так, так, окрім стратегічних. Тому що... Тобто є, ну, якийсь, да, відсоток із цих 222, які зараз функціонують, можливо, це 25%, можливо, це 15%. Потрібно провести комплексний аудит. Mm-hmm. Більше того, ви знаєте, є таке рішення київського міського голови, який зобов'язав всі комунальні підприємства до 1 вересня минулого року, так, подати на погодження до Департаменту економіки і інвестицій свої стратегічні плани розвитку на 5-10-15 років. Так. Я, власне, не бачила, що вони там понаписували, і більш ніж впевнена, що тільки малий відсоток цих комунальних підприємств подали ці стратегічні плани. Але, виходячи з того, що вкладено в цей стратегічний план, вони повинні розуміти, як і ми, депутати, так, за що ми дотуємо. Я правильно розумію, що якщо комунальне підприємство подає стратегічний план, і там чітко не відзначається, яким чином це комунальне підприємство може бути, бодай, незбиткове, його варто віддавати під приватизацію. І так воно і буде. Ну, дивіться, я би не можете хотіла не відповідати, бо я знаю, що так воно і всі, буде. По кожному комунальному підприємству потрібно сідати, говорити, розглядати повністю всю картину з вивченням фінансової документації, розуміло, і розуміти, які функції виконує це комунальне підприємство. Можливо, їх можна об'єднати. Там три комунальних підприємства, які дублюють. Зрозуміло, пані Ірина, пане Денисе. Тобто, якщо не прибуткове, під приватизацію. Я категорично не погоджуюсь з тим, бо комунальні підприємства – це підприємства, які знаходяться у власності всіх киян Київської громади. І слід зазначити, що критерієм оцінки ефективності того чи іншого комунального підприємства має бути не його прибутковість, а має бути конкретно визначення його задачі. Угу. Воно може бути збитковим, воно може бути дотаційним, угу, але якщо воно виконує соціально корисну функцію, якщо воно внаслідок своєї діяльності покращує комфорт киян, безпеку киян, тощо, то воно необхідно киянам. І це комунальне підприємство має існувати. Тобто, на прикладі, парки – це у нас комунальні підприємства. На прикладі того самого Бесарабського ринку. Так, Бесарабський ринок мав би бути візитівкою всіх українських сільгоспвиробників. Це може бути перетворено на постійно діючий сільськогосподарський ярмарок найкращих українських виробників, бо Бесарабський ринок відвідуваний представниками всіх країн світу. А скільки місце там коштує? Не підкажете, що там не знаю, того пані не Ірина, знаю, може, знаєте, але я маю на увазі, що якщо вирішувати питання... Не буває, частенько, і підприємські діяльності не займаєш, тому... Коли приходиш, його... то там 100 гривень, це фактично нічого, я думаю. Якщо навантажити його соціальною функцією, то воно може дуже успішно її виконувати і бути на межі хай навіть самоокупності, але якщо воно виконує функції, які потрібні киянам. Якщо це підприємство не потрібне киянам, не виконує соціально важливі функції і не приносить прибутку, то, звичайно, воно не потрібно. Не потрібно. Тобто його треба продавати?
Ну, в приватні руки, так? Різати на запчастини. Або ліквідувати, продавати, так? В будь-який спосіб. Пане Олександр, позбавлятися. Ви як член профільної комісії. А що про телеканал Київ думаєте? Дивіться, я от і по каналу Київ, і по решті комунальних закладів є, ну, не треба тут вигадувати велосипед. Ми зараз сидимо щось придумувати. В світі вже придумано дуже багато варіантів концесій, різних інвестиційних угод. Хто може виконувати певні функції, які зараз передані комунальним підприємствам. На мою думку, там більше 200 ви озвучили підприємств існує, ну, діючих. Я вважаю, що ну, немає потреби в більшості з них. Якщо брати от мою комісію... Про телеканал Київ, що думаєте, так, пане Олександре? Ну, я почну з... От у нас комісія культури, туризму та інформаційної політики. Я більше ну, то, в комісії по питанням туризму, а не по інформаційній політиці. Нічого, ви матеріал так само знаєте. У нас дуже багато було дискусій, таких от конфліктних звітів по туризму. І... Про туризм давайте я вас не бачу. Я там, наприклад, не бачу що сенсу. Що думаєте, як депутат Київської міської ради про телеканал Київ? Дивіться, я не є спеціалістом, я скажу позицію одного з членів. Я так само не є спеціалістом, я вас запитую як депутата Київської міської ради. Що думаєте про телеканал Київ? Дивіться, ми виконуємо суспільно важливу функцію? Ну, дивіться, коли суспільно важлива функція, да, в цьому випадку це інформування громади міста Києва про події, які відбуваються в місті Києві, бо державні канали, вони, на жаль, не приділяють стільки уваги детально місту Києву. Державних каналів то у нас один є, і то. Ну, я маю я вибачаюся, я маю на увазі канали, які загальнонаціональні канали. Ні, ну, які... ну, на таких у нас купа, але в нас так. Державний канал один. І муніципальний у нас один в Слоїці, один, який належить громаді. Все. Коли інформація подається вчасно, якісно, об'єктивно, і канал заробляє кошти, бо це теж комерційна організація, то я вважаю, що він має право не існувати. Коли інформація подається вчасно, якісно, об'єктивно, і канал не заробляє кошти, наприклад. Ну, тут от... Є питання насправді. І в багатьох, ну не багатьох, а деяких членах нашої комісії були пропозиції, в принципі, ліквідувати. Я ж чому ж вас, пане Олександре, ще запитую? Так, я знаю розумію. Цих членів комісії. Я знаю, ну, коли були ці членів пропозиції. Членів я ж не даремно вас запитую. Членів комісії наговорили вже, так? Та там наговорили. Да, членів комісії вже немає в комісії в міській раді. Таких і в Київраді немає деяких. Да, немає, да. То не, мабуть, договорилися, так бачу, що це вам інше, там я не знаю. Аналізувати не можу такого. У кожного своя, як кажуть. Дивіться, ну, голова на плечі, правда? У нас такі активні думки. Я ж сподіваюся, якщо буде пані Наталія, так, я розумію, пані. Оперативна, ну, об'єктивна інформація і канал ну, не буде хоча б збитковим, ну, тоді я не бачу перешкод, щоб він працював. Пані Наталія? Цілком нормально, щоб він працював. Запитання уточніть, будь ласка, бо ми вже так трошки відійшли від теми. Да. Підприємства збиткові, прибуткові, чи канал варто, ну, телеканал, не канал, тут я більше до пана Олександра звертався, взагалі, щодо приватизації, да, або приналежності до, ну, щоб громада була власником. Ви є засновником, так, наприклад, ну, знову ж таки, телеканалу, але ви представляєте громаду. І фактично власником комунального підприємства є громада. А коли це буде власник, ну, він вже може крутити там на власний розсуд, там, туди-сюди. Прошу, будь ласка. Так, стосовно загалом підходу до комунальних підприємств, я тут повністю поділяю позицію пані Нікаряк, що дійсно треба починати з аудиту. Треба розібратись в питаннях, звідки виникла ця заборгованість, ці збитки, оскільки якщо ці збитки виконували соціальну функцію і були необхідними для підтримки безпеки, комфорту киян, наприклад, якщо це парк, який здійснював якусь діяльність по покращенню, то це зовсім одне. Якщо гроші, як Бессарабський ринок, йшли невідомо куди, це інший підхід. Так. Тобто аудит. Друге, це вичленування пані об'єктів. Коротко, бо я думаю, ще одну тему встигну з вами обговорити. Так. Підприємств так. Комунальних, критичної і стратегічної інфраструктури, які необхідно залишити в місті, але необхідно так. Створити наглядові ради, які будуть чітко контролювати виконання зобов'язань перед містом. Пані Наталія, наглядові ради. Круто. Я знаю одну наглядову раду. Вона є да. Вона. І одна навіть людина така була депутатом, зараз вона членом наглядової ради. Так, але я як... поцікавився, які там то думаю, що ж я от
Не в наглядовій раді. Наглядова рада? Я перший претендент на одну з наглядових рад, повірте. Зразу, аж побіжу. Пане Сергію, тільки, жартую, звичайно, тільки вас підтримую. Наглядова рада – це важливий інструмент незалежного контролю власників за тим, що відбувається і підприємстві. Він абсолютно цивілізований, якщо правильно ним користуватися. За 500 тисяч зарплати, тобто, так, важливий орган. Для таких підприємств, як Київ Теплоенерго, які мають в своєму розпорядженні мільярди міських коштів, абсолютно давати абсолютну владу лише керівникові на підписання всіх розпорядчих документів. Це ненормально. Ви тут праві, але воно ж по-українськи контроль, відбувається. Контроль, просто, конкурсний, прозорий, чесний конкурсний добір керівників. Так, зрозуміло, у нас є глядач. І приватизація, пошук інвесторів для всіх інших комунальних підприємств. І 500 тисяч зарплату члену наглядової ради. Жартую, пані Наталя. Послухаємо глядача. Такого не говорила. Та я ж знаю, що ви не говорили. Це я пожартував. Слухаємо вас уважно, говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Алло. Слухаємо вас. Добрий вечір. От у нас проблема якась зі дзвіночками. Слухаємо вас уважно. Говоріть, будь ласка. Навіщо місту потрібна така рада, яка для міста не може заробляти кошти? Даша, це звичайно, запитання. Шановні. Я навіть не знаю, як реагувати. Навіщо місту рада, яка для міста не може заробляти кошти? Ну, як це не ви більше нікому такого не кажіть, шановний. Бо якщо в нас депутати почнуть заробляти кошти, це буде не рада, а це буде капець. Більше такого нікому не кажіть. Будь ласка. І ви забудьте навіть цю тезу. Бо зараз вже я дивлюсь, в очах вже огоньок вже з'явився, да? Ні-ні-ні, це не колегіальна думка киян. Не треба такого. Давайте ще одну тему я хотів би обов'язково з вами обговорити. Можна думку ще по комунальному? Да, про заробляння коштів Київради? Про комунальні підприємства. Якщо. Давайте, коротко тільки. Я підтримую пана Олександра, що на рахунок передачі в концесію, по-перше, якщо брати, от на прикладі, там Київпарктрансервіс, що були компанії, які пропонували брати там на 25 років, скажімо, в управління парк-простір. І за це вони пропонували дуже великі кошти. Ну, скажімо, таки, на радість те, що Київпарктрансервіс за всі роки вийшов на кінець там в позитивний, скажімо, баланс. І, по-друге, це ті комунальні підприємства, як ми зазначали, Київпострант, Київметрополітен і такого чину. Тобто, давайте резюмуємо. Стратегічні підприємства, вони мають залишитися обов'язково у Не тільки, я хотів інше сказати, що такі підприємства, як коли піднімали ціни, згадайте, на проїзд на 8 гривень, тоді активно виступали за позицію того, щоб її не підвищували. По-перше, це в усьому світі громадський транспорт є дотаційним, тобто він не може бути прибутковим. Це нормально, і це в усіх країнах. Не на 8 гривень, а з 5 до 8, на 3 гривні. Ніхто не піднімав на 8. Там, якщо рахувати там 4 до 6,5, там по-різному. Це якщо ви купуєте проїзний разом. Паркувальний простір ви зачепили, якраз та тема, яку я хотів би обговорити. І знову ж таки до вас, пані Ірина, ви представляєте бюджетну комісію, це гроші, це соціально-економічний розвиток. Ви от можете мені пояснити, нашим глядачам шановним, значить, інформацію читаю, планують, влада Києва планує встановити першу в столиці роторну, да, автоматичну цю таку парковку, значить, у першому кварталі 2020 року. Значить, цю парковку, наскільки я дізнався, ще було куплено за 3,6 мільйони гривень ще 17-го року, тобто 3 роки тому. І що найцікавіше, вона буде, це ще якусь там, да, намагалися купили, да, ЗМІ повідомляли. Ну, я, Бог його знає, але десь 10-12 місць буде. Це не те, що, знаєте, як на мою думку, крапля в морі, це взагалі нічого. Що таке 10-12 місць, паркомісць, при тому всьому, скільки в нас автівок і всього. Це критично мало. Це взагалі нічого. Я так розумію, що департамент транспортної інфраструктури планував запустити це як пілотний проект, мабуть, ще в 2017 році, коли і закупили роторну парковку. Тому що в Європі вони набагато масштабніші в контексті того, що вони вміщають в себе більше, ніж 12 місць. Ну, звичайно. І там вони глибше в землю, якби їх монтують. Але, можливо, так довго воно не монтувалось, тому що, за моєю інформацією, хотіли у дворі Київської міської ради поставити. Спочатку так, абсолютно вірно.
Потім якісь там були, мабуть, технічні... Пані Наталя знає ці деталі, очевидно. Там же ж мережі, там же ж не можна. Мережі, а потрібно викопати... Закріплювати півтора метра, що треба було. Півтора метра, інколи там навіть більше, ніж півтора метра. Абсолютно вірно. Тому було прийнято рішення, здається, біля Житнього, якщо не помиляюсь. Не здається, так ви абсолютно правильно говорите. Вони хочуть поставити цю роторну парковку. І я вам скажу, що популяризація цих роторних парковок настільки потужна зараз, що вже мій дворічний син знає, що така роторна парковка, тому що ці всі іграшки в магазинах іграшок продаються як. Ну, вони доносять дітям вже, що повинні бути саме такі місця для паркування в столиці, тим паче враховуючи неможливість влаштування підземної парковки в деяких локаціях, особливо там так, на Подолі і так далі. Да, пані Ірино, це ясно. Пане Денисе, ну, воно-то популярно. Я уявляю, коли її відкриє, скільки там буде і засобів масової інформації. Така забавка така, буде для наших водіїв. Диковинка така, да, от ми подивимося. 12 атракціон. Паркомісць. Ну, воно не те, що не вирішить питання, воно взагалі просто буде, ну, як... Ну, я не знаю, як об'єкт якийсь там. Прийти подивитися. Ну, а питання, як вирішувати з паркомісцями? Пілотного проєкту, фактично, воно займає два паркомісця, а можна паркувати на цих двох місцях 12 автомобілів. Тобто, в разі масового застосування це здатно суттєво полегшити ситуацію з паркуванням, особливо в центрі міста Києва. Угу. Але, знову ж таки, я от коли чую про такі інновації, так. Я завжди згадую запровадження електронного квитка в тому самому комунальному транспорті. У нас на метро Лук'янівська вже понад півроку стоїть запаковані в плівку новесенькі автомати з продажу електронного квитка, які досі не розпаковані і не введені в експлуатацію. А чому? Тому, власне, не просто інновація. Бо свій... А чому вони стоять там новесенькі, запаковані і не розпаковані? На вашу думку. Ну, бо вигідніше, мабуть, все ж таки працювати по, як то воно працювало, замість того, щоб втілювати інновації. Все, що необхідно для Києва, тобто Київ не має ніяких нерозв'язуваних проблем. Всі ці проблеми вирішили багато міст до нас і мають вже кілька варіантів вирішення тих чи інших проблем, починаючи з парковок, завершуючи там заторами на дорогах. Пане Олександре, тепер до туризму. От туристи, от тут пані Наталія згадувала там і Відень, і інші столиці. Відні там взагалі турникетів немає. Там купив собі квиток, де пішов. То якщо вже штрафонуть, то там вже будеш відбуватися. А так ти там все на довір'ї. Да? Скажіть, ну от туристи приїздять, дивляться, звичний їм більш-менш автомат стоїть запакований і не працює. І все old school пішла, да? Тобто жетончик і пішов далі. Ну, у нас є туристичний маршрут «Стародавній Київ», так. Який теж проходить по Подолу, то я переконаний, що для туристів це теж буде цікава Я більш ніж переконаний, але людина на метро. Знаєте, метро – це теж, ну, при тому всьому, які місця, да, посідає, обіймає там деякі станції метрополітену столиці, там Золоті Ворота, да, що вони там в трійку найкращих, а то і перші в Європі, да, за от виглядом входять, то я вам скажу з власного досвіду, мені завжди цікаво проїхатися метрополітеном, де б я не бував. Подивитися просто. Ну, це інший якийсь момент. Не знаю. Сергій, ну, може, помітили, в мене... Ну, приходить турист, дивиться, запаковано стоїть. Так. Інформаційні оці всі табло на платформах не працюють взагалі. А що воно там стоїть? Ну, в мене за 4 роки депутатства, в мене таке досить скептичне ставлення до переважних дій нашої міської адміністрації. Однак оце рішення, я його досить схвально, так, ну, я його так, ну, позитивно схвалюю. Це дійсно, ну, може таке, як експеримент, це нормально. Я тільки що порахував, то це виходить 10, трошки більше, ніж 10 тисяч доларів коштує одне таке паркомісце, ну, якщо поставити, якщо перерахувати. Так, ну, не думаю, це не дешево, не маленька ціна. Одне, як експеримент, вважаю слушним. Тому що зараз політика департаменту транспорту, тут, може, мені підкажуть, підвищувати вартість погодинного паркування в центрі міста, така ініціатива, чи Подол. Так. Додаткових місць, де паркувати авто, немає. Виходить, що має бути альтернатива. Ви визначили метро, громадський транспорт. Однак, ну, я би не сказав, що наш громадський транспорт, я сам користуюсь трамваєм, тролейбусами, метро. Я би не сказав, що у нас громадський транспорт є якісною альтернативою автомобільному транспорту. Тобто я маю до чого кажу? Я знаю, люди, я вам кажу, по секрету, пане Олександре, це крісло, де я сижу, так. Воно точно не альтернатива моєму вдома, де я працюю. Вдома мене точно краще. Пане Сергію, дивіться. Так і громадський транспорт, і власні автівки. Ну, про що ми будемо говорити? Пане Сергію. А як досягти такого рівня? Я ж кажу про що? Що люди, які користуються автомобільним транспортом,
Так? Ми маємо надати їм таку пропозицію, щоб вони добровільно пересіли за своїх машин на громадський транспорт. В Європі таке є, вони не змогли дати якісну альтернативу, якісний громадський транспорт. І там люди дійсно пересіли з їх німецьких, там, от хто там, Відень, Стокгольм, да, згадували. Вони пересіли з своїх автівок, гарних німецьких, пересіли на гарний громадський транспорт. Так, да, дуже серйозний. Оце от так, більш, пані Далі, в нас 4,5 більш важливо. Ваша ремарочка, будь ласка. Стосовно роторних парковок, так. Я до них ставлюся дуже скептично, тому що думаю, що з економічної точки зору це є невигідне рішення. І з точки зору окупності, там термін окупності буде просто космічний, так, якщо якусь розумну оплату альтернативно встановлювати. Тому я пропоную зовсім інше рішення. Прошу. У міста є можливість будувати підземні парковки. Кажуть, нема землі. Це неправда. Ми бачимо, депутати Київської міської ради всі чудово знають, що постійно закінчуються договори оренди, які просто не треба поновлювати. Так, ці ділянки забирати. І не поновлювати їх знову під забудову, що постійно робиться. В грудні на сесії було прийнято ще кілька десятків поновлення договорів оренди знову під забудову. Тобто, я голосувала проти, але мій голос недостатньо, щоб зупинити цей процес. Треба забирати цю землю і віддавати її саме під будівництво підземних парковок, тому що це найцивілізованіший, найестетичніший для міста вихід вирішення паркування. Пане Андрію, ви як член комісії, дивіться, от людина приїхала дійсно на метро, на будь-яку станцію, де б вона там не жила, ну залишила там нормально, якщо це будуть паркінги підземні, так в Європі відбувається, так воно все є. Ну і поїхала собі метрополітеном, наприклад. Ну що, так уже впадло, вибачте, не парламентський сленг. Я більше скажу. До міста Києва кожного дня в'їжджає 800 тисяч автомобілів. Тобто до столиці на роботу це має така міграція, яка відбувається зранку в місто Київ, ввечері з міста Київ. Якщо ми проаналізуємо номерні знаки, які знаходяться в центрі міста, тобто там дуже велика частка, скажімо, відсоток, є саме автомобілів, які приїздять до нас з інших міст. Парковка в центрі міста, як і в всіх таких розвинених країнах, має бути дорогою. Вона або має приносити великий дохід бюджету міста. Або її не має бути просто, так? Або її не має бути. Зрозуміло. Тобто, і крім цього, має бути дуже жорсткий контроль саме за паркуванням і евакуацією автомобілів, які паркуються в недозволених місцях. Ну, вона є, вона зараз підсилиться ще в цьому році. В минулому році ми виділили кошти на придбання ще евакуаторів. Тобто зараз цей процес і зміни в законодавстві. Шановні, дуже мало часу вже до закінчення. Вже з трьома компаніями комерційними заключені договори. І це ж зміни, знову ж таки, Фейсбук те, що ми рекомендували Київради. Опис одного там з колег, да, що евакуатор швиденечко забирає автівочку, а Мерседес інший так шук так і на це місце і став. От вам і, як кажуть, евакуатори. Ну, нормально, це для бюджету місця чудово. Хай що окупність одного місця роторної парковки. Давайте. 3-4 роки. 3-4 роки. Так, окупність одного місця. Крім того, потрібно будувати прихоплюючі паркінги на в'їзді в місто Київ. Ну, шановні, я вам бажаю наснаги і успіху, і такої, знаєте, наполегливості на наступній сесії Київської міської ради. Ми будемо спостерігати за цим пильно і уважно, як ми завжди це все робимо. І що? Ну, і дякую вам щиро за участь в нашій передачі «Погоджувальна рада». Я дякую так само всім нашим глядачам, які були з нами. І нагадаю, принагідно, що депутати Київради Олександр Пожуванов, Наталія Маноїленко, Андрій Задрейко, Денис Попов і Ірина Никорак були нашими гостями. Для вас із величезним задоволенням працював ведучий Сергій Дойко. Будьте з нами з телеканалом «Київ». До зустрічі вже у п'ятницю у передачі «Київрада». Все буде Київ.